Перше, нам вдалося, мені здається, стабілізувати макроекономічну ситуацію. Безумовно, що це є фундаментом для стабільності бізнесу. І те, що ми скоротили практично дефіцит бюджету з 15%, який ми мали його в 2009 році, до 5,5% в 2010 році, і те, що зараз ми прийняли бюджет, який виконуємо на сьогоднішній день, який передбачає приблизно 3,5% дефіцит бюджету, я вважаю, що це колосальне досягнення для України. Ми піднімали тарифи і робили все, щоб дефіцитний «Нафтогаз» став бездефіцитним. За рік нам вдалося зменшити дефіцит «Нафтогазу» на 20 мільярдів гривень. Для інвесторів, говорю, ми пішли на непопулярні кроки, на які не йшли уряди дуже довгий час. Ми підняли на 50% тарифи на газ. Той, хто може платити, повинен платити реальну ціну. Хто не може, той повинен отримувати підтримку держави. І на наступний рік, я вважаю, що ми повинні ще збільшити державні витрати на це, щоб субсидії забезпечили підтримку бідних людей. Це дає нам підстави для інвестицій в енергетичний сектор, це дає нам підстави для інвестицій в комунальний сектор. Друга позиція – це пенсійна реформа. Пенсійна реформа для нас надзвичайно важлива. І не тільки з точки зору макроекономічної. Проблема з точки зору макроекономічної велика. Тому що 30 мільярдів дефіцит пенсійного фонду в 2009 році, 34 в 2010 році. Більше 3% ВВП складає дефіцит пенсійного фонду. Безумовно, з такою проблемою рухатись далі ми не можемо. Але я можу сказати, що я переконаний, що ми приймемо пенсійну реформу, ми проведемо її через парламент. Третя позиція – закон про держзакупівлі. Ми різко змінили підходи до державних закупівель. Поки що, я можу сказати, на законодавчому рівні. І те, можу сказати, що нам не вдалося зразу прийняти відповідне законодавство комплексне. Хоча ми відпрацьовували його разом з фахівцями Європейського Союзу, і для нас ця позиція теж надзвичайно важлива. Тому три пріоритети – «Нафтогаз», «Пенсійна реформа» і «Державні закупівлі».